Про боротьбу із корупцією нині не говорить лише ледачий. Гасла та заклики лунають звідусіль. А ось публічний реєстр корупціонерів існує вже не перший місяць. До нього мають вносити відомості про кожного засудженого за такі правопорушення. Що ж насправді у тому реєстрі? Дивіться в сюжеті далі. 5 тисяч гривень за право займатися роботами з підвищеною небезпекою. Такий рахунок виставило керівництво навчального комбінату «Кривбасбуд», що у Кривому Розі. Начальник договірного відділу Лариса Ісмаїлова двічі підбурювала людей дати хабара за отримання свідоцтва без навчання. Погодившись, замовники сплатили гроші. 1000 гривень комісійних жінка залишила собі. 4 передала директору Ірині Крикун. Майже одразу кабінет директора обшукали правоохоронці. Гроші вилучили та повернули власникам. Через півроку Криворізький суд постановив визнати Крикун Ірину винною у вчиненні злочину. Покарання – штраф 17 тисяч гривень з позбавленням права займати посаду голови Державної кваліфікаційної комісії на строк 1 рік. Підбурювачку Ісмаїлову Ларису оштрафували на 8,5 тисяч гривень. Вирок набув законної сили у травні 2014-го. Жінок засудили за статтями 368 та 369 Кримінального кодексу. Одержання хабара і незаконне збагачення. Ці злочини є корупційними. Згідно із законом про засади запобігання та протидії корупції, інформація про осіб, які вчинили такі злочини, має потрапляти до єдиного реєстру. Його веде Міністерство юстиції. У ньому відображається прізвище, ім'я та по батькові порушника, місце роботи і посада, склад проступку та спосіб вчинення, вид покарання. І головне, як пишуть законодавці, зазначені відомості не належать до конфіденційної інформації про особу та не можуть бути обмежені в доступі. Стаття 21 Закону України про засади запобігання та протидії корупції. Разом з юристом Олександром Снісарем занурюємося у реєстр, аби знайти у ньому наших героїнь. Втім, за півроку після оголошення вироку ані Ірини Крикун, ані Лариси Ісмаїлової у базі немає. Технічно це помилка чи тенденція? Перевіряємо. Ми зібрали інформацію по всіх кримінальних та адміністративних корупційних порушеннях у Дніпропетровській області, за якими вироки суду набули чинності. Період з 1 січня до 1 жовтня 2014 року. Таких було 149. Засуджені 153 особи. З них у реєстрі знайшлося трохи більше 20. Висновок – відсутність інформації в реєстрі корупціонерів швидше тенденція, ніж випадковість. На думку юриста, одна з причин – забагато ланок у ланцюжку. Решение, вступившее в законную силу, перенаправляется в реестр судебных решений, и только с реестра судебных решений перенаправляется в реестр особ-коррупционеров, то есть Министерство юстиции. Чересчур много звеньев, где может пропадать данная информация. Реестр работает, скажем так, неудовлетворительно. Також, судячи з інформації по Дніпропетровській області, у реєстрі більше людей, які скоїли нетяжкі порушення і відбулися малими штрафами. В той час як осіб, засуджених до позбавлення волі або значних грошових санкцій, у реєстрі набагато менше. Ось приклад. Наталія Левенець, спеціаліст Держземагентства у Дніпродзержинську, сплатила 340 гривень штрафу за некоректне заповнення декларації про доходи. Вона у реєстрі є. А от Юрій Влащенко, екс-начальник Царичанської виконавчої служби, якого засудили до позбавлення волі за зловживання службовим становищем та заволодіння майном, у реєстрі відсутній. Олексій Титаренко – юрист-науковець, доцент Академії МВС. Він досліджує боротьбу з корупцією. До наповнення бази у нього багато зауважень. Там інформація знаходиться та, яка фактично нічого суттєвого, такого інформаційного навантаження, суттєвого і значимого для споживача, вона не несе. Було б цікавим і для громадськості, і в науковому плані, для науковців, які займаються дослідженням проблем корупції, саме спосіб вчинення цього корупційного діяння. Він там не висвітлюється. На деяких на сайтах державних адміністрацій сектори протидії корупції, які функціонують при державних обладміністраціях, вони викладають більш повну інформацію, ніж та інформація, яка знаходиться в єдиному державному реєстрі.
Тобто це є такий нонсенс, і треба в цьому плані щось міняти. На деяких сайтах державної адміністрації зазначається дата вчинення цього корупційного правопорушення, хоча в реєстрі цієї інформації взагалі немає. А це дуже важливо знати. Форма пошуку у реєстрі далека від досконалості. Як показала практика, якщо ви хочете когось у ньому знайти, то ви маєте напевне знати, що особа там є. Шукати можна лише по повному прізвищу, імені та по батькові. Жодних інших фільтрів не передбачено. Було б доцільніше, щоб ця система або цей реєстр за пошуком був дещо схожий за пошуком рішень судів першої інстанції або апеляційної, касаційної інстанції. Це єдиний реєстр судових рішень. Там набагато більше можна інформації, зручніше можна знайти про будь-які злочини або про правопорушення. Це можна врахувати і в новому положенні про цей реєстр осіб, які вчинили корупційне правопорушення, для того, щоб цей пошук був зручніший і будь-яка особа могла подивитися і в розрізі регіонів, і в розрізі міста саме стан корупції в цілому. Прокуратура Дніпропетровської області перевірила, як формується реєстр корупціонерів у розрізі регіону. За 2011-13 роки з 272 осіб, засуджених за корупцію в області, тільки 94 є в базі Мін'юсту. Ведення реєстру, схоже, лише імітація антикорупційної роботи. До Державної судової адміністрації було внесено подання про усунення цих порушень. Я за те, щоб цей реєстр був більш доступніший і можна було мати більше можливостей щодо аналізу корупційних правопорушень, щоб можна було, як ви зазначали, і проаналізувати по певних регіонах, по певних видах правопорушення, по певних особах, мається на увазі категорії держслужбовців і так далі. Я думаю, що ця інформація є цінна для кожної людини. Оскільки інформація з реєстру корупціонерів законом віднесено до відкритої і необмеженої в доступі, ми провели ще один експеримент. Написали запит до Міністерства юстиції. Просили надати ті самі відкриті відомості з реєстру у письмовому вигляді по Дніпропетровській області. Інтрига тривала недовго, і через 5 днів ми отримали відмову. Мовляв, вам надання такої інформації не передбачено законом і взагалі використовуйте веб-сайт. Інформація з реєстру подається на запит державних органів, на запит правоохоронних органів, під час міжвідомчих звірянь та на звернення фізичної особи із запитом про себе. Провести пошук можна за посиланням на банері, який розміщений на сайті Міністерства юстиції України. Ось таке замкнене коло. Там, де маєш знайти, не знайдеш. Той, хто має сказати, замовчує. Інформація про корупційні порушення, яка на папері відкрита, де-факто є закритою за 7 печатками. І поки таке триватиме, громадський антикорупційний контроль – просто фікція. Юрій Кірєєв, Сергій Кочет, Влад Комишин. По скриптум.